експеримент. Сажу картоплі в липні, аж 9 липня. В рядку сантиметрів 25 і між рядками сантиметрів 70. Звичайний спосіб. Це картопля посаджена 9 липня. Зараз уже 5 серпня. Ця картопля посаджена 26 квітня. Деякі кущі вже припинили вегетацію. Прополов і підгорнув. Колорадські жуки, яйця і личинки. Будемо обробляти. Обробляємо інсектицидом. А так то фіт. Даємо їм поїсти. Третя декада серпня, картопля починає цвісти. Кінець вересня припинила вегетацію. Так, викопав я картоплю. Який висновок можна зробити? Дрібненька картопля. Швидше всього 9 липня це садити запізно. Трошечки раніше потрібно. Так, хоча є сорти, які більш-менш можуть сприятливі для них була вегетація, бо на початку липня і далі була засуха, тому деякі сорти все ж таки можуть вродити. А цей сорт, що у мене найбільше, привезений з Волині, мабуть, для нього потрібно більше вологи, і тому маленька, дрібна картопля. Було менше відра, набагато менше відра було сортової картоплі. І викопав відро дрібної, трошки середньої. На розмноження годиться. Картоплю вирощуй, розмножуй і споживай. На здоров'я. Бай-бай.